звертаюся і громада, звертаюся до вас. Включіть мікрофон. На що мені той мікрофон, шановні? З початку 2016 року стали масовими відмовлення перевізників перевозити пільговиків, а автостанції безпідставно не видають квитки на пільгові місця, що порушує всі закони. 13 січня 2016 року в обласній раді відбулись круглий стіл вирішення проблеми пільговиків проїзду для афганців, учасників АТО, чорнобильців, дітей з багатодітних сімей та всіх пільговиків, які мають на це право. Було обіцяно керівництву області, адміністрації та ради, що проблеми будуть негайно вирішені. Пан Пісоцький Андрій Анатолійович, перший заступник голови обласної адміністрації, має в своїх службових обов'язках відповідати за транспорт та інфраструктуру. За період з 13 січня Андрієм Пісоцьким не було зроблено абсолютно нічого, щоб привести діяльність перевізників та автовокзалів відповідність до законів України. В результаті десятки пільговиків терпіли приниження завдяки бездіяльності влади. Відстоюючи свої права, пільговики вийшли на акцію до центрального автовокзалу, завчасно повідомивши адміністрацію, але 2 години 30 хвилин мирної акції керівництво області нас ігнорувало. Щоб привернути до проблем увагу, ми змушені були перекрити міжнародну трасу Харків-Київ. Лише такий крайній захід привернув увагу адміністрації та ради. На жаль, до цього дня питання так і не вирішено. Вчора, 28.01.2016 року, відомі випадки, як пільговиків не забезпечили пільгами в Лубнах та Нових Санжарах. Безкарність породжує нові злочини. Вимагаємо негайного звільнення з займаної посади винного в правопорушенні законних прав пільговиків і в бездіяльності вашого першого заступника Пісоцького Андрія Анатолійовича. Він або не вміє працювати, але не бажає, що в будь-якому разі недопустимо. Провести розслідування та за бездіяльність корупції звільнити винних працівників транспортного відділу і винних звільнити. Провести розслідування робочого органу по видачі ліцензій та маршрутів і винних звільнити. В 2016 році держава не передбачила фінансування на безкоштовне харчування учнів 1-4 класів. Хоча більшість із учнів отримують в школах харчування краще, ніж вдома, в зв'язку з тим, що весь народ став злитним. Сім'я Порошенка за місяць витрачає на їжу 370 тисяч євро з грошей платників податків, що за рік 4,5 мільйона євро. В разі, якщо 1 лютого діти 1-4 класів шкіл Полтавської області не будуть стабільно харчуватися, афганці, воїни АТО, чорнобильці попереджають про акції, які нагадають владі про існування Конституції України, яку потрібно не змінювати, а виконувати. В Конституції написано, не мають чинності закони, які погіршують становище громадян. Для підтвердження рішучості наших дій, панове депутати, подивіться на цих людей. Ми всі готові до рішучих дій. Дякуємо за увагу. Спасибо.